Пітбуль Клод 3 роки був вірним другом, захисником Дениса та його матері. Хлопець згадує собаку як спокійного та грайливого. Однак спільні фото з чотирилапим товаришем – це все, що залишилось на згадку про нього. Я почав лізти йому в рот, аби дістати язик, і тоді мене вдарило током, я зрозумів, що це не просто так. Ми відтягнули його, але вже було пізно. Він не заліз, він проходив, там була калюжа, і гадаю, що він просто встав в калюжу, тому що я бачив, як в нього передні лапи просто підкосили, і він впав. Собаку ударило струмом під час прогулянки. Ось ці оголені дроти й стали причиною смерті собаки, переконаний Денис. Масаж серця не врятував кота. Хлопець розповідає, як тільки зрозумів, що собака помер, одразу викликав поліцію. За викликом виїхали дільничні, які обстежили дану територію. Наразі встановлюються всі обставини, з'ясовується, чи дійсно цей дріт був під напругою на той момент. Встановлюється, чому так трапилося, тобто чи собака його почав гризти, чи власне от він уже на момент, коли власне городець там гуляв, він уже був пошкоджений. Це все встановлюється, визначається правова кваліфікація. Оголені дроти, які, за словами власника, собаки вбили його улюбленця, розташовані прямо на стежці, яка веде на набережну. Хлопець хвилюється, щоб не постраждали інші жителі. У мерії ж запевняють, дроти перевірили. Його вдарив струм, чи його не вдарив струм, чи вона померла від якогось іншого чинника, знаєте, це хіба може, значить, сказати патологоанатом, так? Ну, я говорю відповідально, тому що сьогодні у нас інформація, обстежили ділянку, де знаходиться собака в районі готелю, вже там наземних електропородів немає, там вуличне освітлення йде повітряним шляхом. Таку інформацію оприлюднили на сайті міської ради представники департаменту міського господарства. Цитата. Працівниками ТОВ «Закарпателектробуд» проведено обстеження місця загибелі собаки біля готелю «Ужгород». Повідомляємо, що мережі вуличного освітлення в даному районі прокладено повітряними лініями. Підземні комунікації вуличного освітлення відсутні. Наступного дня дроти ізолювали, поставили аварійну стрічку, однак ненадовго же люди її знищили. Денис, у свою чергу, не став доводити причини смерті свого чотирилапого друга, а інформації надав розголосу тільки заради того, аби більше ніхто не постраждав. Сподівається, що на ситуацію звернуть увагу представники Держпраці, а відповідні структури таки виконують свою роботу і приберуть дроти.